Відключення світла – наше сьогодення, з яким нас просять навчитися жити. Також просять нас і навчитись економити енергетичні ресурси, адже такий крок важливий для збереження об'єму потужностей. Та чи готові чернігівці економити електроенергію? А можливо, вже почали? Так, звичайно, економимо. Менш, мабуть, включаємо машинку стиральну. Ну, лампочки теж виключаємо. Якщо вийшов з кухні, то лампочку вимкнув. Звісно. А як? От це пішов, це саме, так я виключив. Економлю, я не включаю обігрівач. Я раніше включала, бо в мене маленька дитина, а зараз стараюся зранку включаю, натопила кімнату і вже потім не включаю. Ми не включаємо ніякі прилади до 5 годин, і не праски, не стиральні машини. Взагалі стараємося, як сказали, так і виповнюємо. Так само в магазині не включаємо рекламу. Виходимо з роботи, ми не включаємо. Обігрівачі теж не включаємо, до цього включали. І вечором, от я буквально не стирала, я з утра, наприклад, стиральну машину краще поставити. Треба відноситися по-хорошому, як нам так. Входим в положення. Економлю. Не включаю. Тільки ось холодильники, телевізори, все. Більш нічого. Ми економимо. Ми економимо. Виключаємо те, що можна його виключити. Наприклад, інтернет. Ми працюємо десь зранку, а на вечір вже потім виключаємо. Телевізором не користуємося. Ми вважаємо, що це правильно. Пральна машина в нас теж можна, ну, раз в тиждень з нею використовувати її. Ну і тобто, якщо можна, світло включати, ну, по мірі необхідності, скажімо так. А так, йде війна і треба допомагати, бо в других городах там страхіться, що робиться. Слава Богу, що у нас в Чернігові, щоб більш-менш нормальне все. Тому треба допомагати, і дай Боже, слава Україні, ми переможемо. Героям стала і вам. Так сказали, економимо, так і економимо. Не включали світ, обігрівателі, от це таке, вчора. Сьогодні прийшли, тому що холодно. Ми питаємось на мінімальне включати світло, щоб трошечки воно посвітило, а потім вже виключаємо. До пізна ми не включаємо світло. Ну ось я до 10 працюю, я з роботи приїжджаю, у мене до 11:30 може бути світло включене, а потім я вимикаю. Може здатись, що економія – це складно, а відключення – дуже незручно. Утім, якщо така ціна для наближення нашої перемоги, її потрібно заплатити, адже перемога зараз найцінніша.